Та поважаємо врешті-решт один одного. Ну, недостатньо тут місця для проходу пішоходів. І без мірника все ясно, як білий день. Шухевича. Мені туди і все. Дарма, що машина з відеореєстратором остання в цій колійці. З***ся, но не дамся. Хто як хоче. Паркінг біля ресторану швидкої їжі на Чорновола. Коли їсиш, мовчи й не диш. Прям як з конопель вискочив. Якби не реакція автора, були б збитки. І під сам під'їзд. Може хлібом сіллю зустрічати? Кинув своє добро як кусок чогось душком. Просто ідеальне місце для цього чудо-транспорту. Керченська. Благословенне місце щонеділі на Сихові. Як до церкви, то святе. Добре так штурхнув, що аж позашляховик розхитало. Навіть якщо є слід, треба втікати, поки ніхто номер не переписав. Так виглядає, що автор відео теж не припильнував боулінгіста на паркінгу. Всі знають цей пішохідний перехід, і, м'яко кажучи, відсутність вільних паркомісць на цій ділянці. Але мало кому спаде на думку саме на зебру скочити. Площа Григоренка. Пустіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. RegLife. Ви знімаєте, ми показуємо.